Верховна Рада сьогодні буде розглядати законопроект про прозорість медіавласності. Це одна із найсуттєвіших реформ в медіасфері, яка сьогодні відбувається в Україні. Цей закон вперше за роки незалежності передбачає дуже просту річ – оприлюднення публічне кінцевого бенефіціара, хто стоїть за тією чи іншою телерадіокампанією. Як ви знаєте, власником частотного ресурсу в країні є держава Україна, але сьогодні ситуація така, що невідомо, кому ці частоти видаються, і невідомо, хто формує фактично сьогодні інформаційний простір, а це означає і бачення українцями тих процесів, які відбуваються в країні. І ми бачили соціологію дуже авторитетних соціологічних кампаній, яка показала, що понад 80% українців хочуть знати цю інформацію. І зараз вперше Верховна Рада може зробити крок, який покаже і українцям, і дасть інформацію українській державі, зокрема Національній Раді з питань телебачення і радіомовлення, до кінця всього ланцюга власності, через які компанії зареєстровані українські засоби масової інформації, і хто є кінцевими бенефіціарами. Тобто ті люди, які значною мірою, очевидно, впливають на редакційну політику українських телеканалів. Це є зобов'язання України перед цілою низкою міжнародних організацій. Також закон передбачає таку досить прогресивну норму, як заборону офшорів. Тобто в цілому там ціла низка є дуже багатьох інновацій, які, очевидно, сприймаються нашими західними партнерами як дуже суттєвий крок вперед в контексті прозорості медіавласності і реформування інформаційного сектору. Є деякі поправки, деякі речі, на яких ми будемо наполягати. Зокрема, це моя поправка, яка стосується заборони заснування засобів масової інформації юридичними та фізичними особами з країни-агресора. Мені здається, надзвичайно важливо. В усьому іншому закон не містить жодних заборон, жодним чином не обмежує свободу слова.